Захоплені Дебальце, Шахтарськ, бої в передмісті Тореза, довкола Первомайська на Луганщині, Горлівка в облозі. Польові командири бойовиків тікають з передової. Українські війська буром ідуть на проросійських терористів і звільняють територію від окупантів. Буквально сьогодні може закінчитись операція з розділення бойовиків так званих Донецьких та Луганських народних республік. Таким чином терористи опиняться майже в котлі, будуть відрізані від спілкування між собою та обміну групами. Лишається тільки тил, поки що не закритий шмат кордону, через який доправляють найманців та зброю. Сили антитерористичної операції взяли під контроль стратегічно важливий населений пункт – місто Дебальцеве на Донеччині. Це найбільший залізничний вузол в Україні. Крім того, місто розташоване на перехресті двох великих трас. Контроль над ним дає стратегічну перевагу українським військовим. Нарешті під контролем сил АТО і Савур-Могила, з якої терористи постійно обстрілювали позиції українських силовиків. Сьогодні наші війська увійшли до Шахтарська та Тореза на Донеччині і Лутугиного в Луганській області. Просто зараз ведуть бої за цілковите звільнення Первомайська та Сніжного. Таким чином кільце навколо Донецька та Горлівки замикається. Підрозділи Збройних сил та Національної гвардії закріпилися на околицях Горлівки та готуються до її звільнення. Контроль над цими територіями дозволить очистити та знешкодити Донецьке та Горлівське угрупування терористів. Американський посол Джефрі Пайет навів докази того, що Росія обстрілює територію України з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Супутникові знімки зроблені 21, 23, 25 та 26 липня. Зокрема, на них можна побачити українські позиції до обстрілу та після, а також сліди від вогневих залпів на території Росії та результат стрілянини в Україні. Ці зображення доводять, що російські війська обстріляли українські збройні сили через кордон, написав у своєму твіттері Пайет. Пункт Довжанський учора бомбардували майже 4 години. Загалом по українським прикордонникам було випущено понад 250 снарядів. В результаті обстрілу вбито 4 та поранено 2 прикордонники. Незважаючи на докази злочинів, росіяни і далі обстрілюють зі своєї території українських прикордонників із мінометів та гаубиць. Російські військовослужбовці, які публікували світлини з кордону та розповідали про місце розташування армії, почали масово закривати свої сторінки в соцмережах. Так видалена сторінка Вадима Григорєва. Цей вояк раніше написав, як вони всю ніч били з артилерії по Україні. Зник із соцмереж і Андрій Степанчук, який розповів про позиції росіян під кордоном. Чистять світлини і інші військовослужбовці, що розповідали про передислокацію своїх підрозділів до України. Костянтин Павлов, Спецкор 2+2.